У Бангладеші з мусульманських свідоцтв про укладення шлюбу приберуть графу «незаймана». Рішення погодив Верховний суд країни. А тим часом досі за законом наречена перед заміжжям повинна зазначати свій статус, обираючи між варіантами «вдова», «розлучена» або «незаймана». Останній варіант пропонують замінити на варіацію «незаміжня». Також у рішенні суду Бангладеш було наказано ввести в свідоцтво параметри «неодружений», «вдівець» або «розлучений» для нареченого. Остаточний присуд оголосять до початку жовтня, і одразу нові правила набудуть чинності.